життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба готовим бути в кожний час. Можливо, взавтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, що Бог дарує кожен день для нас. Ми не почуємо більше батька слово і не відчуємо мами теплоти. І не розкажемо ми уже про Бога, як треба по зимнім шляху іти. Своє життя уже не перемінимо, і вчинки ми не змінимо свої. Не зможемо ми простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих. На них обіди в серці не тримайте, я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не несли світла, я простив, де не осудили ви мою дитину, тоді я зглянувся і ваші гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли мене в сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів лежити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чиє відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти піднімеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісус, поможи. Та ти мовчав, мовчав, і ані слова ти не хотів тоді мені сказати. А я чекав, чекав тоді так довго, щоб ти спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити: грішник він. Та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити це не встидно їм. А вийти і покаятись смиренно не кожним зможе, це дано не всім. Сьогодні в силі кожний осудити сестру чи брата, це не важко нам. Ну а самого лише себе судити чи зможемо? Подумай, друже, сам. Не стидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема. Дивні про Бога не співають близько, а славиться лише тільки сатана. А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди йде сьогодні наша молодь? Які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів? Якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співати пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможем віру нашу зберегти? Чи ми дійдем до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі і мені? Коли із дому будуть виганяти і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будем цінувати і зрозуміємо справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело? Чи будем тоді воду виливати і говорити: це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас писання заберуть? Коли почнуть на розстріли нас вести, чи зможемо сказати: не відступлю?
Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все. По скільки часу ми для Нього уділяєм, чи дякуємо Йому за те, що є? Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Божій сила є Твоя і моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, щоб був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння, і що дороже є за кров святу? Для нас відкриті двері на тління, а ти відкрий, серденько, я прошу. Амінь.